більше нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать від Бога, і голос той, і ці слова ідуть між людьми. Парость виноградної лози, плекайте мову, пильна і ненаставна, політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Слухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому мови морські. Немає мудріших, ніж народ, учителі. Про нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Це глядатий словник, це пишете яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достигли обуч у річенка й далля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад.